Дивіться випуску. У теплоцентралі новий директор. Мер міста офіційно оголосив про це на сесії. Назначений новий директор теплоцентралі сьогодні. Лічильникові афери. Газовики встановлюють безкоштовні прилади за гроші. Так говорять люди. Саме так представники Криворіжгазу закликають людей встановити начебто безкоштовні газові лічильники. А насправді візьмуть за це аж 590 гривень. Міс Інтернешнл. Містянка вибрала титул у національному конкурсі краси. 9 ноября у мене буде конкурс і 19 октября я вже туди уїжджаю. Подробиці новин далі. Ми вітання всім, хто долучився до ефіру першого міського. Просто зараз розповімо про найголовніше. У студії працює Іван Дучак. У теплоцентралі новий директор. Мер Вілкул офіційно оголосив про це 26 вересня на черговій сесії під час обговорення підготовки до опалювального сезону. Юрій Вілкул повідомив, що колишнього керівника теплоцентралі звільнили, а новий вже став на посаду. Ним виявився Микола Тарасенко, який раніше був виконуючим обов'язків директора цієї компанії. Відзначив, пан Тарасенко відомий в Україні гонщик та кандидат в майстри спорту. Назначений новий директор теплоцентралі сьогодні. Назначений. Чи вчора був назначений, а сьогодні зареєстрований. Так що новий начальник. Будемо працювати далі. Нагадаю, колишнього очільника теплоцентралі звільнили з посади після мітингів під стінами будівлі через теплолічильники. Тоді містян, яким компанія не встановила прилади обліку, приїхав підтримати криворізький нардеп Костянтин Усов. Проте колишнього директора підприємства на робочому місці не було. Майже 600 гривень з кожної квартири. Саме так, начебто, безкоштовно приватне підприємство «Криворіжгаз» встановлює газові лічильники. Про це повідомили мешканці Довгинцівського району. Ні квитанції, ні чеків, а просто 590 гривень на руки газовикам. Як вони пояснюють на додаткові витрати? Махінація чи ні, з'ясувала Олена Трунова. Так, представники Криворіжгазу закликають людей встановити начебто безкоштовні газові лічильники. А насправді візьмуть за це аж 590 гривень. Цього чоловіка звати Дмитро. Йому, як і його сусідам, за адресою Дніпровське шосе Криворіжгаз казав встановлювати безкоштовні газові лічильники. І не обманули, лічильник на кухні з'явився. Але якою ціною? Ось тут поставили счетчик мені за 590 гривень, як вони мені сказали. Не дали мені ні квитанцій ніяких, нічого, абсолютно. Потім у нього була така біла бумажечка, і я говорю, мені счетчик поставити по проєкту. Хорошо, по проекту. Она мне так поставила, фикась нафиг, я извиняюсь. Потом взяла этот белый бланк и по факту ручкой написала проект. Это у них так проект создали. Дмитро стверджує, газовики написали на шматку паперу суму 590 гривень. На питання, за що? Адже встановлення лічильників безкоштовне, ті запевнили за додаткові витрати. Увидел об'явлення, вон оно висить, о том, що нам в четвер встановлять газові счетчики. Ну, встанавливали, так встанавливали. Потом мне бабушки сказали, что соседки уже с первого, второго, третьего подъезда, что счетчики ставят бесплатно. Поставили газовый счетчик мне. Я спросил у него, мне квитанцию, чек на газовый счетчик. Написала такую бумажечку своей рукой о том, что я должен заплатить. Криворіжгаз – шахраї, говорить Микола Степанович. Та розповідає, газовики встановили безкоштовний лічильник. Ходили постійно, його перевіряли. Претензій ніяких не було. До одного випадку. Прийшли з комісії, це саме два чоловіка, це саме з Горгаза, з перевіркою. Я їх допустив, вони посмотрели, потім взяли, сорвали вот эту пломбу, залізла сюди. Счетний механізм і говорить, там щось не в порядку. А далі суд та штраф сумою в 1800 гривень. Та це ще не усі кошти. Новий лічильник ще 1500. За якусь експертизу понад 2000. І навіть взяли 300 гривень на транспортні витрати. Було два засідання комісії. Потім вже
Они сказали, чтобы мы купили счетчик, сказали нам сумму. Я за этой махинацией потратил около 5000, даже если не больше. Та приватному підприємстві «Криворіжгаз» розводять руками. Стверджують, ніяких грошей з людей не беруть. Встановлюють лічильники повністю безкоштовно. Всі роботи, які виконуються по установці счетчиків, а я скажу, що це таке, це сама установка счетчика, крана і кріплення труби, яку необхідно врізати в систему заснабження, це закупаємо ми і оплачуємо своїм працівникам ми. Тобто ніяких грошей дополнительних за виконання робіт іменно по установці счетчика бути не може. Підсумувавши, скажемо з впевненістю, якщо з вас за встановлення газового лічильника беруть гроші, звертайтесь до КОПів. А постраждалим порекомендую написати колективну заяву та звернутися до правоохоронців. Тим паче, що «Криворіжгаз» неодноразово був у центрі скандалу. Олена Трунова, Роберт Сіваков, Микола Оранський, Перший міський. Гроші на футбол. На завершення реконструкції запасного поля біля стадіону «Металург» виділили понад 1 мільйон гривень. Це додаткові кошти, які не були передбачені у місцевому бюджеті. За словами чиновників, фінанси потрібні на внесення корективів у проект, а саме оформлення паперів, які дозволяють ввести в експлуатацію об'єкт. Загалом з бюджету Кривого Рогу цьогоріч виділили більш ніж 6 мільйонів гривень. Загальна вартість реконструкції запасного поля склала понад 15 мільйонів. Але цих грошей не вистачило, аби довести до завершення будівництво поля. Роботи на даний момент на об'єкті закінчені, але після коригування проєкту, яке відбулося місяць тому, виникла необхідність в додаткових роботах, а на даний момент іде оформлення процедури для введення об'єкту в експлуатацію. Відзначу, за виділення додаткових коштів проголосували 46 депутатів, 4 утрималися. На думку деяких народних обранців, від Демсил 1 мільйон гривень – це занадто велика сума для оформлення паперів. Тим паче, реконструкція запасного футбольного поля розпочалася ще у вересні 2016 року і мала завершитись рік тому. Хоча і вже уклали штучний газон, облаштували освітлення, встановили ворота і трибуну на 300 глядачів, але об'єкт і досі обгороджений парканом та зачинений для футболістів. Звісно, я вважаю, що ці кошти потрібні були в першу чергу на лікарні. Наші мешканці міста бачать, в якому стані знаходяться деякі лікарні. Це питання інфекційної лікарні, питання дитячих лікарень. Ну, взагалі, в якому стані ці лікарні? В яких умовах наші мешканці лікуються в цих лікарнях? Потребує дуже багато фінансування, і мені не зрозуміло моїх колег, які витрачають кошти не тільки на штучні полі, а й на комунальні ЗМІ, збільшують фінансування, там, на свята міста. Ми запрошуємо тут зірок наших шоу-бізнесу, але в місті дуже є багато нагальних питань, які потрібно вирішувати. Зимова сотня. Сніг цьогоріч прибратимуть понад 100 одиниць техніки. Про це повідомив 26 вересня під час сесії начальник департаменту інфраструктури міста Іван Карий. За словами чиновника, снігоприбиральна техніка готова до зими. Дороги розчищатимуть від опадів більш ніж 100 машин. Зокрема, вантажні та 2 грейдери. Також, за словами Івана Карого, вже підготували 5 тисяч тонн матеріалів для посипання. Зокрема, це бішофіт. Він має стати корисним при ожеледиці. Із загальної кількості посипних речовин 800 тонн розраховані для прибудинкових територій. В зимовий період року для очищення автошляхів, тротуарів та прибудинкових територій планується залучити 113 одиниць спеціалізованої снігоприбиральної техніки, у тому числі придбаної у 2017 році та добре зарекомендувавшої себе під час минулого осінньо-зимового періоду. А також додатково придбано 15 екскаваторів навантажувачів Bobcat B730 з навісним обладнанням. З метою належного утримання автошляхів міста в осінньо-зимовий період всього планується підготувати понад 150 одиниць спеціалізованої техніки. Комісії не буде. 26 вересня на пленарній сесії міськради більшість депутатів не проголосувала за створення екологічної комісії. Це передбачав проєкт депутата Юрія Цюпи. Йдеться про створення комісії з контролю за дотримання водоохоронного законодавства. Документ передбачав не тільки контроль за дотриманням правил природокористування. Згідно з проєктом, місцевій раді хотіли делегувати повноваження обмежувати або тимчасово зупиняти підприємства та інші об'єкти, які порушують
порушують чинне водне законодавство. Але такий документ не отримав підтримки серед більшості політсил. На сьогоднішнє пленарне засідання фракції «Солідарність» було винесено проєкт рішення про створення тимчасових комісій з контролю за дотриманням водоохоронного законодавства. Створення цієї комісії передбачало контроль за дотриманням охорони законних прав криворіжців. Але, напевне, що у деяких підрозділів виконкому є що приховувати від мешканців нашого міста. А ті депутати, котрі не підтримали цей проєкт рішення, напевно, вважають, що стан річок Інгулець та Сексаген достатньо задовільний. Лише для особистого вживання у селищі Широке під Кривим Рогом правоохоронці виявили нарколабораторію, у якій місцевий мешканець вирощував та подрібнював коноплю. Під час обшуків у гаражі чоловіка виявили майже півсотні кущів елітних наркотичних рослин та ще декілька десятків у городі поруч. За словами зловмисника, він все вирощував лише для особистого вживання. Також у зловмисника вилучили справжній посібник з догляду за наркотичними рослинами. У спецоперації із затримання наркоботаніка брали участь прокурори Широківського відділення Криворізької місцевої прокуратури номер 1 разом із слідчим та оперативниками районного відділку поліції. Наразі всі рослини вилучені та направлені на експертизу. Під час даного обшуку було виявлено та згодом вилучено речовину природнього походження, яка за своїми властивостями схожа на канабіс. Дана речовина вилучена на сьогоднішній день і буде прийнято рішення про направлення даної речовини на проведення експертизи для встановлення її ваги, також для встановлення її походження. Загалом під час обшуків було вилучено наркотичних рослин та речовин на загальну суму близько 100 тисяч гривень. Зараз правоохоронці встановлюють причетність чоловіка до розповсюдження наркотиків. У разі доведення його вини зловмиснику загрожуватиме до 5 років за ґратами. Палив у ліжку та помер під Кривим Рогом. 77-річний чоловік загинув під час пожежі у власному будинку. За попередньою інформацією, причиною загоряння міг стати недопалок, адже старенький часто палив у ліжку. Рятувальники, що прибули на місце події, швидко ліквідували наслідки пожежі. Врятувати пенсіонера не вдалося. Вогнем було знищено частину меблів, вікна та двері будинку. Наразі точні причини пожежі встановлюють правоохоронці. Проводився огляд місця події, огляд трупа, залучався судово-медичний експерт. Було встановлено, що причиною задимлення та часткового возгорання стало небережне поводження з вогнем. Спеціалісти на даний час вважають, що причиною задимлення могло стати те, що загиблий палив, лежачи на дивані, оскільки при огляді трупа було встановлено його положення, лежачи на дивані. Не поділили дорогу. Водій приватної служби охорони не пропустив шкоду на перехресті. Від удару іномарку відкинуло на узбіччя, а Рено розвернуло навколо власної осі. Керманича шкоди зі струсом головного мозку та забоями ніг забрали до лікарні. А охоронці відбулися лише переляком. На місці події працювали патрульні та слідчі Криворізького відділу поліції. Обставини подій встановлюють правоохоронці. Історія Дніпропетровщини у книжках. 26 вересня у читальній залі педагогічного університету презентували видання краєзнавця Ігоря Кочергіна. Автор познайомив читачів з трьома книжками: «Земське самоврядування Катеринославщини», «Соціальна трансформація Катеринославського дворянства» та «Олександр Полі. Геній міста на Дніпрі». Найбільше уваги на презентації письменник приділив останньому виданню. Історик та краєзнавець вивчає біографію Олександра Поля вже 18 років. Тож у книжці, запевняє автор, читач знайде багато цікавого. Крім того, формат видань доволі зручний. Вони написані простою та доступною мовою. А це робить доволі легким сприйняття історичних та документальних матеріалів. Захід відвідали викладачі, студенти історичного факультету та краєзнавці.
кожна особистість такого масштабу має бути представлена в історичній літературі. Плюс у мене був хороший вчитель Швидко Ганна Кирилівна, яка підказала мені хорошу ідею. Я за неї вхопився, і от уже вона 18 років мене ніяк не відпускає. Ну, якщо говорити про цю книжку, про Олександра Поля, то, звичайно, це про непересічну особистість громадського діяча, земського діяча, культурного діяча, опочителя багатьох навчальних і медичних закладів Олександра Миколайовича Поля. Міс Інтернешнл. Саме таке звання отримала мешканка Кривого Рогу. Богдана Тарасюк виборола цей титул у національному конкурсі «Міс Україна». Усього в заході брали участь 24 претендентки. Завдяки цьому титулу вже в листопаді дівчина буде представляти нашу країну на всесвітньому конкурсі краси у Японії. Конкуренції українці там складуть понад 70 конкуренток з усіх континентів світу. Вже скоро, саме у жовтні, Богдана Тарасюк вирушить у Токіо, щоб розпочати якісну підготовку до конкурсу. 9 ноября у меня будет конкурс, и 19 октября я уже туда уезжаю. То есть я там буду жить 20 дней, и ежедневно 20 дней у меня будут снова насыщенные дни, репетиции, тренировки, лекции, мастер-классы. Я думаю, это будет то же самое, как и в Украине, как в Киеве, только на международном уровне. На цьому ставимо крапку. Слідкуйте за новинами онлайн на нашому офіційному сайті та в групах соцмереж. В студії працював Іван Дичак. До зустрічі.